ми підняли інтенсивність і працювали в тижневому циклі стосовно повністю все, що стосується і витривалості, як швидкісної, так і загальної, так і роботи над швидкістю. Сьогодні, да, воно було насиченим і, знову ж таки, повторю, що воно було направлено на обрахування всіх швидкісних якостей. Тренування у нас зараз пов'язані з біговою роботою, тому що зараз ми працюємо над фізичною підготовкою свого тіла, щоб могти вибігувати всі матчі. Готуємося дуже інтенсивно. Спочатку були такі два тижні більше лайтові, через те, що в нас було все з м'ячами, а зараз ми працюємо над самою сильною стороною.